Книжки вийшли у люди. Працівники Хмельницької обласної книгозбірні із настанням літа відчинили літній читальний зал. Відтепер щовівторка і четверга прочитати книжку чи погортати журнал можна у сквері імені Тараса Шевченка. Розпочинає свою роботу бібліотека «Просто небо» від 11-ї. Зараз тут свою літературу представив відділ виробничої літератури та «Вікно в Америку». Книги на любу тематику. Це і українська книга, і технічна книга, суспільно-політична книга. Дуже багато ми представляємо іноземної книги. Люди зараз такі дуже поспішають всі. А коли їм починаєш розказувати, коли вони вже до нас підійшли, вони згадують, що є бібліотека і що давно мріють прийти. Вони нам зізнаються, що давно мріють прийти, але все якось немає часу. А тут ми до них прийшли. Не лише книги та періодика, а й майстер-класи. Так цього разу бібліотекарі разом із майстринями безоплатно навчали хмельничан в'язати. Так, так. Хоп, в нас одна петля вже вийшла. Раз, два. Хоп, друга петля. Хоп, хоп. Третя петля. І так набираємо, скільки ми хочемо там на наш шарфік. Буде в нас рожевий шарфік для Барбі. Це працівниця обласної книгозбірні Мирослава Собчук демонструє семирічній Анастасії ази в'язання на спицях. Жінка каже, вперше до рук кольорові нитки взяла у школі, тож певна, дівчина також подужає науку. Тим часом участь у майстер-класі взяла й умілиця Лідія Міль. Жінка в'яже вже 11 років. Вироби не продає, а дарує. Каже, аби зробити одну кольорову іграшку, потрібно 5 годин часу. Я от їду в маршрутці, я з собою завжди маю крючок і нитки, і я хоч що-небудь, але завжди плету. І в'яжу я для себе, для душі. Воно дуже-дуже заспокоює і такий релакс. Ніні Антонівні та її дворічному онуку Назару на виставці робіт припали до душі м'які янголятка. Це дуже важливо, авторські ці роботи, дуже важливо. Ми вчимося чогось українського, української вишивки, українські роботи. Працює сквер літнього читання двічі на тиждень впродовж 5 годин. У вівторок тут свою літературу представить 4 відділи, зокрема читальний зал гуманітарного профілю та відділ мистецтв. Тетяна Самсонюк, Ірина Митюк, новини міста.